Отож, друзі, всім привіт! Ми зараз в Гандії і маємо для вас цікаву пропозицію. Це квартира за 85 тисяч євро за 95 квадратів. Яка має 4 спальні та один санвузол. Зараз ми бачимо ось таку вітальню. Маємо диван, якісь меблі, вихід на балкон. Так, з балкону у нас виходить на головну вулицю. По ремонту скажу, що потрібно перефарбувати стіни. Трішки її підчистити. так, Ми зараз в вхідній зоні. І заходимо в першу спальню. Ось така спальня, маємо двоспальне ліжко, навпроти вмонтовані шафи дуже багато. Маємо тумбочки, крісло і, подивіться, яка кількість шафів, дуже багато місця. І вікно, яке в нас виходить на наш балкон. Рухаємося далі. Далі ми бачимо ось таку кладову. Вони поставили там всілякі речі. І навпроти кухню. Така кухня, маємо гарнітури, в принципі, тут міняти не потрібно, можливо, з часом поміняти ці гарнітури. Так? Вихід на господарчий блок. Маємо ось такий господарчий блок. Ось ще раз показуємо кухню, електрична плита. В принципі, все в порядку. Поїхали далі, санвузол. Маємо умивальник, унітаз Біде, Плитка в порядку, як ви бачите, і душову кабіну. Ще хочу сказати, що, бачите, двері тут міняти теж не потрібно, а це все все ж таки важливо. Поїхали далі. Наступна спальня. Тут, можливо, потрібно доставити ліжко, якісь меблі повикидати, але бачите, маємо шафи. І тут ми маємо вихід на. Ось такий балкон. У нас там знаходиться патіо. Наступна спальня. Це вони зробили такий під кабінет. Маємо якісь столи. Теж меблі потрібно поміняти і також вихід на той самий балкон, подається, який довгий. і там ми ще маємо кладову. На самому балконі ми маємо невелику кладову, де ми можемо десь потримати свої речі. Маємо кондиціонер. І ще одна спальня. Односпальне ліжко, теж маємо шафи, тумбочки, де ми можемо складати речі і вікно, яке виходить на балкон. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Дуже цікава пропозиція, друзі 85 тисяч.